Як ви оціните перший візит Зеленського Сполучені Штати Америки та його офіційну зустріч з Дональдом Трампом? Доброго вечора усім, і напевне, перше, що спадає на думку після аналізу, це як же ж треба було вляпатися? Вляпатися так, щоб підставити Україну, і як би не розвивалася ситуація зараз в Сполучених Штатах Америки? Відгумін цих всіх процесів буде однозначно відчутний на Україні, і Україна від того однозначно не виграє. Насправді для нас показовими є кілька моментів. Перше, це те, що в самій стенограмі розмови ми розуміємо, що є пункт, де генеральний прокурор стовідсотково моя людина для цивілізованого світу. Це є однозначний страшний сигнал. Це не демократична держава, де можна таке сказати. І коли, от навіть в сьогоднішньому сюжеті, пан Зеленський сказав, що е, кожна людина може говорити те, що захоче, знову ж таки, в дипломатичному світі такого не буває. Він є президентом держави і він має нести відповідальність за кожне своє сказане слово. Те, що ми розуміємо навіть з їхньої чи приватної розмови, чи того, що вони сказали на пресу, тут є теж кілька моментів. Перше, це те, що Трамп намагається використати Україну, маючи можливість таку для своєї виборчої кампанії або для своєї власної виборчої гри, тому що багато хто говорить, що. І ця розмова і процедура імпічменту поховають і Трампа, і Джо Байдена, і тих людей, які навіть є навколо них наближеними. Але гра вона триває, і я так зрозуміла зі слів Трампа, з його твітів, зі стенограми, що він буде використовувати Україну скільки йому буде завгодно, тому що це його інтерес. В нього немає ані друзів, ані ворогів в цьому контексті. Для нас також показовими. А зі стенограми, зокрема, і потім того, як вони намагались нас прес-конференції це все залагодити, уникнути, якось пом'якшити удар. Це те, що з обох сторін лунає звинувачення до Європи і те, що. Президент такі завуальовані те, звинувачення. те, що президент Трамп звинувачує, це досить таке логічне продовження лінії його політики, яку він розпочав тільки на став президентом, тому що він вважає, що якщо Європа хоче, щоб Америка теж долучилася до оборони до якихось безпекових процесів, європа має за це платити. Він про це заявляв на самому початку президентства, але гірше. Те, що президент Зеленський спозиціонував, що Європа, а особливо Франція, Німеччина, недостатньо роблять для підтримки України в цьому контексті, цієї розмови, це другий момент, про який теж можна сказати вляпатися. Тому що цією розмовою, цим позиціонуванням, ми по суті втрафили зіпсувати або закласти основу для зіпсованих відносин, як з Німеччиною, Францією, так і зі Сполученими Штатами Америки, який буде з того всього результат. Якщо ми говоримо про Америку, то ми поставили, ми заклали іржу таку червивинку, як у відносини з демократами, так і у відносини з республіканцями. Якщо ми говоримо про Європу, Європа дала дуже різку відповідь дуже швидко, що Європейський союз надав допомогу, яку можна окреслити як безпрецедентну. і насправді. Складаючи це все докупи, вимальовується велике загрозливе наше майбутнє в контексті зовнішньої політики. І тут би хотілося нагадати і президенту, і його команді зовнішня політика і оборона це основні компетенції президента. І якщо він буде отак, от збухти, барахти, щось заявляти, то вже в тих умовах, яких ми зараз є, ми будемо котитися вниз, а цього Україна просто не витримає.